Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Жителі Харківщини не знають, хто зараз керує областю. У Харкові пройшов перший форум «Інноваційні технології доступні громадам». З 11 серпня, тобто більше 3 місяців, Харківщиною керує виконуючи обов'язки голови облдержадміністрації Олександр Скакун. Термін достатній для запровадження дієвих ініціатив, спрямованих на покращення життя мешканців області. Проте покращень жителі регіону не відчувають, а переважна більшість взагалі не знає, хто наразі очолює область. Подробиці в сюжеті. Певного звіту або прес-конференції за підсумками ста днів роботи, нехай і в якості виконуючого обов'язки, але все-таки голови області Олександр Скакун не проводив. Спілкування з журналістами, схоже, взагалі не в пріоритеті у чиновника. Про його стратегію розвитку регіону або хоч якісь ініціативи, спрямовані на покращення життя людей, нічого не знають і пересічні жителі області. Говорять, за останній період проблем тільки побільшало. У мене сестра живе в області, і вона дуже залежна від електричок та від маршруток. Вони дуже погано ходять. Вона спізнюється на роботу, вона робить у Харкові. І оце, по-перше, у них проблема. Якщо, бува таке, що вони, карантин, ви ж знаєте, не працюють, то тоді взагалі там є, вони виживають. Добре, що є свій город, то вони щось там саджають і сусіди ще якось допомагають. Дуже важко, якщо порівняти навіть роки два тому, набагато стало важче. Якщо так по своєму району судити, то проблем маса, допустим. Затопили больницу поздно, це вже отрицательно, коли люди больні лежать, а больниця не топиться. Зараз будь-який район візьміть, і всякому району потрібно увага. А так люди терплять, самі знаходять. Основне, що саме положительне, це те, що навчили людей самостійно виживати. Вони вже менше к власті звертаються, вже, так сказати, на собственні сили більше сподіваються. У нас є амбулаторія. Розформували, там якась непонятна ерунда вийшла. В общем, як-то так. От з початку цього місяця. Уже амбулаторії немає, і дуже люди переживають. Життя мешканців Харківщини погіршується, а обласна влада захищати їхні права та інтереси не квапиться. З'ясувалося, що люди взагалі не знають, хто нині керує регіоном та представляє в області президентську вертикаль влади. Глава Харківської області? Світлічна була. Зараз хто? Так, зараз. Так. Да, даже не могу сказать сейчас. Ничего не могу сказать, извините. Обладминистрации, увы, не знаю. Мы прекрасно помним старых руководителей. Сейчас новые руководители, они... Облдержадміністрації, кто сегодня губернатор, кто керует, знаете? Нет, не цікавлюсь навіть. По поводу губернатора я нічого не можу сказати. Я просто навіть не наслышана на його. Зі слів пересічних мешканців області можна зробити об'єктивні висновки щодо ефективності роботи Олександра Скакуна на посаді керівника Харківщини. За 100 днів чиновник не встиг нічого зробити, аби хоч якось запам'ятатися людям. Проте своєю бездіяльністю лише додав їм чимало складнощів та проблем. Світлана Сухомлин, Дмитро Позняков, вечірні новини. І вже зараз до нашого ефіру приєднується політична експертка Світлана Кушнір. Пані Світлано, я вас вітаю. Вітаю студію, вітаю всіх глядачів каналу R1. Як з'ясувалося, жителі Харківщини не знають, хто наразі керує нашою областю та не можуть розповісти про ініціативи, які запроваджує очільник регіону. На вашу думку, чому так відбувається? Знаєте, прикро. Давайте тоді зробимо короткий екскурс в нашу недавню історію, новітню історію. От з 2019 року в Харкові, в Харківській області, четвертий очільник облдержадміністрації. Якщо ми будемо рахувати от ситуацію, коли один з кращих керівників області, Юлія Світлична, яка вивела на найвищі щаблі за соціально-економічними показниками і розвитком регіону,
Потім призначили Кучера від депутата від партії «Слуги народу», мажоритарника. Потім ми бачили на цій посаді Айну Тимчук. Ну і, власне, зараз ми бачимо пана Скакуна. Ну і тому, якщо говорити про відмінності в стилях і управлінні, то треба визначити, що, наприклад, та ж Світлична, ну не було жодного тижня, щоб вона не була десь в якомусь районі. Вона весь час тримала руку на пульсі, вона весь час була з людьми. Тоді активно просувалася реформа децентралізації, і об'єднаним територіальним громадам потрібна була допомога. І зрозуміло, що в цій ситуації, коли приїжджає керівник області, інспектує певні об'єкти, які будувалися, дороги. До речі, у нас будувалися дороги, прекрасні дороги в Харківській області, робилися тільки по 60 років не робилися. Нову дорогу збудували, першу в Україні з часів незалежності. Школу побудували нову, першу з часів незалежності в Харківській області. І знаєте, ніхто тоді не казав, що це велике будівництво, і просто робили все для людей. А, власне, потім ми побачили інший стиль управління. От, наприклад, той же ж Кучер і та ж Тимчук, вони були такі кабінетні управлінці. Їх важко було помітити десь в регіонах, ну, в районах області, хіба що коли кудись приїжджав президент і треба було бути поряд. А так вони сиділи в кабінеті і не знаємо, чим займалися. Тому люди їх, навіть керівники міст і сіл не знали обличчя. А от що про сьогодення? Якщо говорити про сьогодення і сьогоднішнього виконуючого обов'язки голови Харківської державної облдержадміністрації? Ну, по-перше, не можна залишати в такий надзвичайно тремтливий час область прикордонну, яка межує з Російською Федерацією, без повноцінного призначеного керівника облдержадміністрації. Це зрозуміло, що я кидаю камінець в огород Офісу Президента. Але якщо цього керівника не бачать в районах, не бачать в обласному центрі, не знають в об'єднаних територіальних громадах. Це дуже погано. Треба виходити з кабінету, треба їхати, знайомитися з людьми, знаходити точки дотику, іноді вислуховувати критику, так, вона справедлива, але треба, а іноді несправедлива, бо не все, що в руках керівника області може бути, але тим не менше. Стосовно ініціатив. Наприклад, да, ви знаєте, що та ж Юлія Світлична стала ініціатором законопроекту стосовно жорсткого покарання за кермування в неадекватному стані. І взагалі, якщо автомобіліст порушив грубо правила дорожнього руху, ну і це призвело до людських жертв. Можна сказати, що таку ж ініціативу могла б запровадити і облдержадміністрація з законодавчою цією ініціативою звернутися. Да? Я нагадаю, скажуть, та ні, ну це ж не справа голови обладміністрації. Я нагадаю приклад, який був якраз за керівництва тоді Світличної, коли Харківська область стала ініціатором законодавчої ініціативи, завдяки якій зараз і обласний бюджет, і бюджети громад наповнюються. Це законопроект про розподіл ренти за використання надр. Обласний бюджет зараз 5% отримує. А бюджети об'єднаних територіальних громад і районів по одному, по 2% отримують. І це був законопроект на роки. І це була ініціатива обладміністрації, очільника тодішнього. І для не просто для однієї області, а для всіх областей в Україні вона принесла зиск. Пані Світлано, ми знаємо, що нещодавно з бюджету області було виділено 4 мільйони гривень на те, щоб на піар діяльності очільника голови Харківської облдержадміністрації. Скажіть, будь ласка, такі дії, вони допомагають керівникам регіону ставати більш впізнаними? І чи допомагають вони порозумітися з людьми? Слухайте, ну чесно вам скажу, ці гроші були б набагато потрібніші в іншому місці. А піар чиновнику або керівнику, управлінцю на своїй посаді, якщо він відповідно на своїй посаді, роблять його вчинки, роблять його дії, робить його команда.
ось про хто, ну, люди говорять про те, що ви зробили, як ви допомогли, де ви долучилися, де ви посприяли вирішенню питання. І тоді про вас будуть говорити найкраще, ніж ті гроші, які ви зараз виділяєте на те, щоб вкласти в піар. Я так розумію, що це піар має бути там, новини не будуть випускати, чи не знаю вже що. Ну, у нас, я із усіх новин, що я пам'ятаю про діяльність Тимчук, запам'яталася всій Україні посадкою під час коронавіруса туй. Все. А скільки грошей на це витратили, от мені цікаво. Тому я би хотіла, щоб гроші, які зараз є, краще б вкладали в наших хворих, в нашу медицину, в розвиток фізкультури, спорту, спорту високих досягнень і масового спорту, в освіту. Це надзвичайно важливо. Ну, наприклад, я ще раз повторю, що це за ситуацією, яка є зараз в області стосовно реформування медичної галузі, відповідальність має бути просто персонально очільника облдержадміністрації. Він має днювати і ночувати в цих закладах і установах для того, щоб вони отримали повністю фінансування, а ті наші лікарі, медсестрички, санітарки, які працювали і працюють зараз на передовій боротьби з ковідом, отримували свої надбавки. Ось з цим треба працювати. А піар, там, не знаю, чаювання з журналістами, чи може ще щось таке, воно станеться обов'язково, якщо ви будете робити правильні вчинки, які будуть на користь громаді області і кожного окремо взятого нашого району Харківський на Слобожанщині. Дякую вам, пані Світлано, за те, що ви вийшли з нами в ефір цього разу. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією була політична експертка Світлана Кушнір. У Харкові пройшов перший форум «Інноваційні технології, доступні громадам», який організовано представниками політичної партії «Блок Світличної Разом» і направлений на розвиток об'єднаних територіальних громад. На форумі побували журналісти «Вечірніх новин». Це перший подібний форум для представників та керівників об'єднаних територіальних громад, що організовано на території Харківської області. Мета – довести до громад, що всі інноваційні технології, що на сьогодні запроваджуються у розвинутому світі, можуть бути в наявності і в невеличкому селі, і навіть у найвіддаленішому куточку області. Ми працюємо таким чином, щоб громада, якщо вона приймає те, що ми зараз пропонуємо на своїх форумах, щоб громада мала змогу отримати те, що пропонують наші інноваційні компанії, і якомога менше витрачати на ці покращення власних коштів з власного бюджету. Тобто майже всі люди, які сьогодні презентували свої проекти, мають підтримку європейських банків. Якщо від громади потребується якась фінансова участь, то ця фінансова участь десь в межах 15, максимум 30%. Іноді керівники ОТГ та люди, які там живуть, просто не мають потрібної інформації про ті можливості, що на сьогодні є і які пропонують великі компанії, що працюють на значних територіях. Для кожного голови громади, для кожної громади варте розуміння сучасного світу. А саме, це перший такий критерій, що все-таки треба розуміти, що більшість територій України, населення України – це сільські території. Кожна сільська територія, її прагнення яке? В чому потужність сільської території? Чим її мрії і бачення? Це бути сучасною, так? Навіть сільська територія, вона мусить бути сучасною для того, щоб якісні були послуги для населення. Для того, щоб бути потужним і сучасним, і мати перспективу, треба бути в постійному курсі, що відбувається в світі. Одне з питань, що обговорювалося на форумі – це безпека населення тієї чи іншої громади. І як показують дослідження, для людей це одне з головних питань комфортного життя. Самий головний пункт – це коли люди будуть приїжджати на вашу територію жити. Тобто вони будуть відчувати, у них буде відчуття безпеки, відповідно, це в повному масштабі, да, і по лінії медицини, і по лінії поліції, і по лінії відносин з публічною властю. И тогда, когда этот уровень будет большой, тогда можно говорить о том, что проект дает свои результаты. На сьогодні одне з проблемних питань – це енергоносії і їх вартість. Тому компанії, що пропонують енергозберігаючі технології, мали змогу донести громадам свої можливості. Ми вважаємо, що
саме зараз, з початком якихось таких економічних великих питань, які виникли в громадах. Я маю на увазі вартість газу, да? Я маю на увазі майбутнє анонсоване вже сьогодні подорожчання електроенергії для споживачів, в тому числі і бізнесу, і комунальних установ, які відбудуться підвищення у 2022 році. Зараз ми повинні, ми зобов'язані перед нашими виборцями, перед мешканцями і Харкова, і Харківської області, почати в своїх громадах працювати на те, щоб ми не, знаєте, щоб для нас зненацька не почалась зима в грудні. Як це завжди у нас, на жаль, відбувається. Ми хочемо зараз вже готуватися до майбутніх викликів, економічних перш за все. Тож обговорювалися новітні технології, смарт-технології, новації в захисті екосистеми, розвиток сільського господарства та інше. На сьогоднішньому форумі, що для мене було перш за все, з чим я не міг не погодитися, це про те, що ми вже відстали від того, що від сучасних технологій. Тому сьогодні треба вплигувати вже в останній вагон, приймати ті пропозиції, які вже в світі, які нам дають фахівці. Це і з других територій, з громад, це з інших країн, передовий саме досвід. Ну і відповідно використовувати наш потужний харківський досвід. Ми сьогодні говорили, я вперше навіть не знав, що є такі можливості наших харківських інженерів відпрацювати кожну громаду індивідуально з її особливостями. Таким шляхом впровадження новітніх технологій у сільській місцевості пройшли чи зараз проходять усі розвинуті країни. Тому форум, що організований блоком «Світличною разом», це великий крок на шляху успіху ОТГ Харківської області. Питання були затронуті, на мій погляд, дуже цікаві. Це і енергозбереження, і енергоефективність, і сміттєпереробка, ринок землі, безпека в громадах. Все це сприяє тому, щоб громади розвивались і на сьогоднішній день йшли в ногу з еволюцією. За інформацією організаторів, подібні форуми, інноваційні технології, доступні громадам, будуть проводитися щомісяця. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Правоохоронці у Харкові затримали ймовірного вбивцю. Рятувальники провели інформаційний рейд. Пішов з життя Ігор Малицький, почесний громадянин Харкова, вчений, голова Харківської обласної ради борців антифашистського опору, колишніх в'язнів концтаборів. Йому було 96 років. Ігор Малицький був в'язнем кількох концтаборів протягом декількох років. На початку травня 1945 року брав участь у повстанні. З групою ув'язнених йому вдалося втекти на зустріч визволителям. Малицький – ветеран праці, відмінник освіти України, кавалер ордену за заслуги другого ступеня, науковець у галузі технології та складальних процесів у машинобудуванні. Підготував шістьох кандидатів технічних наук. Наукова діяльність Ігоря Федоровича налічує понад 100 наукових праць, понад 80 навчальних посібників, 15 патентів та авторських свідоцтв. Був найстарішим діючим викладачем Української інженерно-педагогічної академії. Він вів активну роботу з патріотичного виховання молоді. Команда вечірніх новин висловлює співчуття близьким та рідним Ігоря Малицького. Правоохоронці у Харкові затримали ймовірного вбивцю, проте не встановили особу жертви. Тіло чоловіка із ознаками насильницької смерті виявили вранці 20 листопада під мостом у кар'єрі на проспекті Тракторобудівників у Немишлянському районі Харкова. Особу загиблого не встановлено. За інформацією правоохоронців, на вигляд йому 60-65 років, середньої статури, волосся, борода та вуса із просіддю. Експерти виявили у чоловіка чисельні рани голови, що й стало причиною смерті, і у той же день встановили особу та затримали ймовірного зловмисника. Йому оголошено про підозру у вбивстві. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Зловмисником виявився 34-річний харків'янин, який раніше був судимий за скоєння розбійного нападу та незаконного заволодіння транспортним засобом. Затриманий зізнався у вчиненні злочину та розповів про його обставини.
Громадські роботи – один із видів кримінального та адміністративного покарання для засуджених. Широко застосовуються до правопорушників, якщо це передбачено санкцією статті. Як працює така практика у Харкові – далі в сюжеті. Громадські роботи у якості кримінального покарання засуджена особа має виконувати від 60 до 140 годин у вільний від основної роботи час, не більше 4 годин на добу. Як адміністративне стягнення треба відпрацювати від 20 до 60 годин. Такого заходу можуть вжити і до неповнолітнього від 30 до 120 годин. Цей вид покарання, він є альтернативним ув'язненню і призначається за санкцією статті, яка визначає кримінальне правопорушення. В чому його переваги? Переваги цього віду покарання є те, що особа, вона відбуває покарання у громаді. Вона виправляється, вона несе покарання і вона несе користь громаді, і тим самим вона може довести своє виправлення. Громадські роботи не оплачувані, відбуваються на об'єктах, затверджених місцевою владою. У Харкові це кладовища, лікарні, райвідділки, суди, хоспіс, дитячий санаторій. Засудженому Дмитру призначили штраф у 850 гривень. Втім, він не міг його сплатити. У зв'язку з скрутним матеріальним становищем та у зв'язку з тим, що засуджений не був офіційно працевлаштований, він звернувся до нас з проханням замінити йому цей вид покарання на громадські роботи. Судом було розглянуто клопотання та замінено засудженому Дмитру на покарання у виді 50 годин громадських робіт. Засуджений був поставлений органом пробації, був поставлений на облік. З ним було проведено індивідуальну профілактичну бесіду та видано направлення до відбування покарання у парк «Зелений Гай». Дмитро до роботи ставився сумлінно, відпрацював 2,5 тижні. Чоловіка контролював орган пробації. Я вже відбив покарання. Я отработал свои 50 часов. У меня не было финансов. Мне инспектор договорился с прокурором и судьей, чтобы я отработал 50 часов. А теперь здесь работаю. 4 часа в день – это абсолютно нормально. Мы занимаемся, там, дробим деревья, ветки, сухостой, все таким облагораживаем и косим траву. На громадські роботи до парку «Зелений Гай» було загалом направлено близько 20 осіб. Пробація, яка допомагає нам в праці. Вона присилає до нас робітників, які займаються благоустроєм цього парку. І це велика допомога нам в парку. Того, що у нас дуже багато роботи. У нас парк десь 60 гектарів. І роботи тут круглий год, що літом, що зимою. І ті люди, які до нас приходять, вони виконують свої обов'язки. Робота проста. Мітла, граблі і в дорогу. Загалом в індустріальному районі протягом року 45 засуджених були направлені на громадські роботи. Еліна Бардакова, вечірні новини. У Новобаварському районі Харкова рятувальники провели інформаційний рейд стосовно пожежної безпеки у приватних домоволодіннях, які опалюються за допомогою дрів. Вечірні новини бачили, як це відбувалося. Застарілі системи тепломереж у багатоповерхівках часто не дають того бажаного результату від опалення, на який очікують люди. Тож харків'яни все частіше віддають перевагу електроприладам для обігріву помешкань. Це часто стає причиною пожеж через несправність електрообігрівачів або ж перевищене навантаження на електропроводку. Втім, почастішали випадки загорянь і у приватному секторі, зокрема там, де опалюють приміщення дровами. Тож рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальний рейд стосовно пожежної безпеки у приватних будинках. Сьогодні ми проводимо рейд серед населення, в яких є пічне опалення. В зв'язку з тим, що на даний час мало хто додержується правил пожежної безпеки, а саме димарі мало чистять, да, і це одна із основних причин, по якій виникають пожежі, да, і в деяких випадках і, так сказати, вибухи в зв'язку з тим, що забивається димар і дим не може виходити, тому от бувають такі випадки. Фахівець каже, буває також, що біля печі є відсутня металева загорожа, а отже створюється ризик загоряння предметів, що знаходяться поруч. Крім того, ніколи не можна залишати відкритими дверця та печі, коли господарів немає вдома. Громадянам під час рейду роздаються інформаційні листівки, а також із ними проводять роз'яснювальну бесіду.
Ми залітали для вас, щоб провести інструктаж з правил пожежної безпеки. Номер телефону знаєте, як дзвонити в випадку пожежі? Так. Який? 101. 101. Так, до нас телефонувати 101. Якщо ви десь побачили дим чи відкритий вогонь, то, будь ласка, зразу телефонуйте 101. І я так розумію, ви зараз найстарша серед своїх братиків та сестер. Будь ласка, дивіться, щоб вони не лізли в електророзетки, будь-які електричні прилади, тому що це, ну, як ви розумієте, дуже небезпечно, да, і чревато наслідками. Такі рейди відбуваються регулярно, говорять ДСНСники. У такі рейди беруть із собою курсантів Національного університету цивільного захисту України, аби досвіду набрались та розуміли, де може ховатися небезпека та на які виклики очікують майбутні рятувальники. Ми, як майбутні рятувальники, хочемо долучатися до таких рейдів, хочемо працювати з людьми. Проводили інструктажі, щоб не було допущено порушення правил пожежної безпеки. Зараз сезон отоплювання. Наше завдання – це попередити. Під час рейду було відвідані більше десятка домоволодінь у районі станції «Баварія». Ольга Сітковська, Дмитро Шаталов. Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові в день буде сонячно, стовпчик термометра покаже 0 градусів. Вночі температура опуститься до мінус 8 градусів. А я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!